за 10 хвилин. Через 20 минут. Через 20 хвилин. Дуже м'яко сидиться. І останнє. Я вже зробив. Мама вже перша була. Да, вона вже зробила. А після мене буде уточка моя. Уточка твоя буде? О, уточка буде після мене. Так, мама у нас готує сніданок. Дивиться цей вчорашній влог. Так, мама? Так. Доброго ранку. Так, да, Ніколя там вже пікніє потрошки. Ми вже всі відтренувались, майже всі. Там Ема на черзі. Так. Да. Я зробила нам кофійок. Ніколи. Та ще мама мене сьогодні буде підстригати. Я нічого не хочу чути. Чи поїхати по Пенбур за 15 євро подстриг? Так. Да. А що, боїшся? Значить, як тебе підстригати, то я маю, не маю страху і треба це робити, так? Да? Ну, слухай, рівно підстригти. А, ну, в тебе є куди підстригати, підстригати, поки ти лисий не будеш. Там місця для помилок хватає. Це в мене тут місце для помилок. Ну, воно було довге, просто ми його підстригли так, я казав, ну, сантиметрів 5, ну, треба зрівняти там було. Ну, я зрівняв, бо воно було все таке. Ну, класно, мені подобається. Так, да, в мене дві помилки. 6 мм і 0. Добре, їмо. Щось робимо, прибираємо, так? Да, у нас сьогодні день прибирання. Да, кадась буде, почнеться. Дівчатки, може, піду щось десь гуляти. У мене пачка толста. У нас сьогодні ще адвент-календарі. Сьогодні, завтра, побачу. Бо сиди. Враховуючи те, що мадам Ема прокинулася о 7 ранку. І коли я буду знімати цей календар? Коли ми будемо знімати календар. Да. Будемо. І добрий вечір вашій хаті. Я вже підстрижений, і це не мама. Да. Це були сільці. Навірно. Я готовлю вечерю. У мене сьогодні півдня маринувалася м'ясом. Буде смачно. Буде смачно, так. Да. Емені любимі крилишки. Крильця. В гірчично-медово-соєвому соусі. Гірчичку? Да. Так. І мед я купила сьогодні, да. Нарешті. До речі, дуже класний. А ще ми купили сьогодні яйця. 7 євро. 30 штук, да. На євро дешевше, ніж ми в іншому місті брали. Ще перенос. Бо в мене в кімнаті... Подовжувач. Подовжувач, так. Да. Бо в мене. Коротше, в мене немає. А ще розетки. Я тобі куплю потім. Лампочку для чтення. Світильник на кровати. Так, бо. Мені показував, так? Да? Чому? Як вчора поставили. Ну, комод ми поставили. Комод ми поставили, так. Єдина, мені здається, проблема в цій кімнаті, що тільки з однієї сторони є розетка. І зато там ось дві штуки. Ну так нормально. Я не знаю. Як... Для пилі. Для пилі, так. Ми, мабуть, декілька разів тільки користувалися тією розеткою. Я купила переноску, ну, довжина її супер класна, супер довга. Тому мені чоловік сьогодні вибрав таку переноску. Подовжувач. Так, що? Мама так чихала, щоб не носила. Так. Да. Це ми поставили. Я не знаю, як вона називається. Ніжа. Прихожа. Так. Класно. Ключі. Раз. І кімната світла, можна другу лампочку. Стіл. Це той пенал. Пенал, я пам'ятаю. Тільки він разом 10 легче, ніж советський канал. Дрова доріжка. Сьогодні всі займалися. Всі мама, сьогодні займалися, я, Ніколь і Ема 10 хвилин. Я не знаю, як це. Це жарт. Так ми її коряво зібрали, її можна тут, як хочу, забирати, але ми так коряво зібрали її. Ну, нормально. Буде стоять. Шкафчик тут.
Не знаю, что доложить, что попалось. У меня нові лампочки, бо... А, да, мені треба включити, бо в мене тут одна все. А, кстати, ми другі купили. Ну, бо які були. Та яка разниця, які там. Главное, цоколь ще підходить. Так. Да. Гайду дальше. Що ми ще? Що ми ще? Ніколи... Це дівчат. Дівчат. У мене ця ідея здвинуть шкаф. Мільйона чотири. Ой, ми круте крісло. Круте-круте. Да? Воно вам ніколи стіл. Да. Стілюся, говорить. Стілюся, вони говорять. Я булька, булька. Второго трубочка. І дивитесь. І Ема собі купила кактус. Так. Де він усе? Якою вже. Вже встигла його вронити. Як воно? А ось земля ще, Ніколь. Ну що це ви так прибираєте? Так це ти пилісос. Ема, пилісос. Побирай за собою землю. Вперед. Знаєш, що ми не купили. Ми не купили гвинт якийсь спеціально для ось цієї штуки. Купимо. Так. Зараз готую вечерю. Вечеряємо і відпочиваємо. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. І всім пока-пока. Снімайте.